Вітаю вас! В ефірі програми «Дозвольте представити». І сьогодні ми з вами поринемо в одне з найбільш дивовижних міст планети – Тель-Авів. Друге за розміром і значенням міста Ізраїлю. Тель-Авів заснований порівняно недавно – у 1909 році. Ще тут дуже цікаві музеї. Серед них музеї археології та історії Ерець Ізраїль, Тель-Авівський музей мистецтв, музей діаспори і багато інших. Варто приділяти Палацу Незалежності, де в 1948 році було проголошено державу Ізраїль.
ворхливий метрополіс, що пишається золотим піском своїх пляжів, крутим драйвом та неповторним колоритом. І ще тут обов'язково слід відвідати Яфу. Яфа вже давно є практичною частиною Тель-Авіва. Це одне із найдавніших міст світу, яке згадується у різних легендах та переказах. Ной побудував свій ковчег. Персей звільнив Андромеду. Тут було явлене видіння апостолу Петру. І саме звідси почалося повернення євреїв до Ізраїлю. Яфа давно злилася з Тель-Авівом в один мегаполіс і зараз перетворилася на великий туристичний художній центр з численними ресторанами, галереями, майстернями, ринками, салонами, музеями і археологічними розкопками. Нічне життя міста починається після 21:00 і кипить до світанку. Та в водному парку Меймезіон є всі види водних атракціонів і спеціальне дитяче містечко. Місто різноманітне та суперечливе. Хмарочоси поруч з бідняцькими кварталами, готелі і пляжі з діловими бізнес-центрами. Продовжимо подорож. Порт Намаль розташований на півночі від центру міста. По п'ятницях тут відкривається органік-ринок, де можна купити екологічно чисті овочі і фрукти. Постійно проходять різноманітні заходи – ярмарки, концерти, виставки, міжнародні конгреси, спортивні змагання, паради і багато іншого. Ця апельсинове дерево – надзвичайний пам'ятник Ізраїлю. Існує повір'я, згідно з яким це символізує єврейський народ, як народ без коріння, вічно мандрівний і гнаний з усіх усюд. Алмазна біржа Ізраїлю не тільки центр алмазної промисловості, але й важливий міжнародний бізнес-центр. Туристам буде цікаво відвідати музей алмазів і діамантів. Thank you.
мовою природи сміливо поєднує розповіді екскурсоводів із цікавими демонстраціями, які проходять за допомогою новітніх технічних засобів. Музей в першу чергу вирішує важливу задачу – привернути увагу відвідувачів до проблеми збереження природи. Тому тут постійно проходять різні виставки, експозиції та творчі заняття, що розповідають про виникнення життя на Землі і розвиток людини. Ворота віри розташовані на пагорбі Радість. Вони відображають сенс життя народу Ізраїлю. Виконані в стилі модерн. Сьогодні вважаються воротами, пройшовши через які можна замислити бажання. Здійснюється вважання і завдяки фонтану знаки зодіаку. Варто лише кинути в нього монетку і доторкнутися до символу свого знака. Ізраїль – один з найбільших парків мініатюр у світі, на рівні з міні-Європою і маленькою Голландією. Він займає близько 5 гектарів землі. Парк пропонує увазі відвідувачів 385 точних мініатюрних макетів, включаючи десятки тисяч фігурок. Два макети морських портів, макет аеропорту та веж торгового центру «Азіель», представлених у масштабі 1 до 25. Є тут також і мультимедійний комплекс. Тель-Авів – це чудово проведений час, багатюща культура та історія і незвичайно смачна кухня. Місто набрало обертів, постійно приймаючи нових іммігрантів. Оптимізм і віра жителів у світле майбутнє буквально з піску і каменів створили затишну оазу. Тож, будемо оптимістами. До наступних зустрічей. Не перемикайте. З вами була Віолетта Григорян.